нарешті пан президент почув і Арсенія Яценюка, діючого прем'єр-міністра, і представників фракції «Народний фронт». Якщо ви ставили питання про висловлення недовіри уряду Арсенію Яценюку, будь ласка, візьміть на себе відповідальність і сформуйте новий уряд, дайте нового очільника уряду, дайте нову програму і дайте 226 голосів і підтримку Заходу під цей уряд. Я б хотів би наголосити на тому, що яким чином до 29 числа, 29 березня, а це є вівторок, це є пленарний тиждень, президент планує зробити так, щоб вже і Арсеній Яценюк подав у відставку, і був вже новий кабінет міністрів, і вже були голоси, і ми почали роботу. Я наголошу, що, по-перше, якщо ми говоримо зараз про коаліцію, я особисто вважаю, що де-юре все ж таки коаліція існує. Питання про існування її де-факто, це дійсно лишається питанням. Зараз президент сказав, що або ми, стара коаліція збирається з думками і голосує разом, подає нового прем'єр-міністра і новий кабінет міністрів, або ми повинні зараз всі разом сісти, сформувати за декілька днів буквально нову коаліцію, або дати додаток до коаліційної угоди старої коаліції і, власне, повернутися всім членам коаліції назад і почати працювати. Ця коаліція, неважливо, стара, нова, вона повинна до понеділка буквально окреслити, яка є кандидатура прем'єр-міністра, який склад уряду, його програма, і знайти одночасно з цим підтримку у залі парламенту. Я особисто вважаю, що це майже є неможливим. Ті заяви зараз, що ми чекаємо виключно заяви прем'єр-міністра Арсенія Яценюка у відставку, вони є абсолютно безпідставними, оскільки Народний фронт неодноразово заявляв, що заява Арсенія Яценюка однозначно буде тільки у випадку, коли буде далі план дій. А план дій включає в себе в першу чергу новий прем'єр, новий склад і нова програма. І програма, яка буде передбачати продовження реформ, в тому числі непопулярних, можливо, в країні, але тих реформ, які дозволять нашій країні виживати, які дозволять виплачувати вчасно заробітні плати, вчасно пенсії і підтримувати соціальні стандарти і їх підвищувати, як це передбачено вже програмою уряду на цей рік. Тому зараз говорити про те, що зупинка тільки в тому, що Арсеній Яценюк не написав заяви, я вас переконую, що Арсеній Яценюк не напише заяви, поки не буде знати, яким чином країна буде рухатися далі шляхом реформ. Тому зараз ми повинні побачити план дій конкретно президента, конкретно блоку Петра Порошенко, які запропонують, вони вже близько місяця стверджують про те, що у них є і кандидатура прем'єра, і кандидатури на всіх міністрів. Тому я пропоную все ж таки не таїти цю інформацію, а відкрити кандидатуру прем'єр-міністра їхнього майбутнього, чи це буде Гройсман, чи це буде Яресько. Ми розглянемо їхню кандидатуру, ми розглянемо їхніх кандидатів до міністрів, розглянемо програму, і тільки за таких умов Яценюк може написати заяву про відставку. Ми її можемо гіпотетично проголосувати у вівторок, і тільки тоді буде подання від коаліції, якщо буде коаліція, подання на президента, на нового прем'єр-міністра, і тільки потім прем'єр-міністр, якщо будуть 226 голосів на його підтримку, зможе подати кандидатури міністрів, які знову ж таки повинні обговорення пройти широкі і представити ту програму, з якою вони виходять до українського парламенту, українського народу і до західних партнерів. Тому я вважаю, що зараз питання відставки Яценюка, воно є більш галасливне, аніж практичне. Ми повинні розглядати цю проблему в комплексі і домовитися про кроки подальші.